не гнівім Бога. Женемося за достатком, хижі з машинами, цуря, що ніхто не носить, шифу ні шорами. І то паньками набиті у шибкій полиці, а ми рівім, тяжко жити, хикою вдовиці. М'ясом камери забиті, учинив безвальну, а ми рівім ніщо їсти, немає меганку. Та рілета погорила, нікуди вже класти, хто із волі її скажи, не хочуть украсти. Всяка техніка в нас є, варить та й польотше, а нам і так усього мало, кожен щось моркоче. Наша з вами старшина з цього ніч не мала, і на живот шум тяжкий, шуга не ривала. Так що й ми не нарікаємо, що нам тяжко жити, а й за все, що кожен має, Богуся молити. Наші в Чехії. Бічевую Руснаку за їхню роботу. Шибкі ставки в Чехії знають нашу хлопу. Дуже їхні в нас майстри, хоч і самоучки. Хижу вчення від фундамента до входної ручки. Мурувати, шпаклювати, цеплетку ліпити. Наша джега чітко робить, борись заробити. У Чехії камарата брила протирають, коли видять, як фаттьово шпателем махають. Коли роблять науково, женуть і машина. У Чеху завісти з тоска тече слина. Гріх великий боявав, бо за жодну не спомнив. Обом їхній тяжкий труд туйка не припомнив. Нам плідах жони роблять, зрана і до ночі. Робили бай довго, лиш спатися хоче. Нігде нитко так і наші робити не буде. В світі самі роботящі, то і наші.